Господи Ісусе, покров'є. Перше причастя дітей у Львівській катедрі. У неділю, 29 травня, 17 дітей з кафедральної парафії Львова приступили до першого святого причастя. Напередодні усі діти разом із батьками приступили до таїнства поєднання. Разом із ними радіє вся парафіяльна спільнота, Христова церква і все небо. Усі присутні спільно молилися і бажали дітям переживати у своїх серцях безмежну Господню любов і Його благословення кожного дня. Є гарна традиція збирати дітей після першого причастя на Білий тиждень. З цієї нагоди наступний тиждень щоденно під час Святої Меси о 18:30 діти разом із батьками братимуть участь у Євхаристії. Урочистість події підкреслюватиме їх білий святковий одяг. Так каменували Степана, перемогнувши. Початок і кінець. Блаженні ті, хто бере свої одежі, щоб була їхньою влада над деревом життя. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus podniósł oczy ku niebu i modlił się tymi słowami. Ojcze Święty, nie tak za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie. I zobowiązali się, że wychowają was w wierze. Czy wyrzekasz się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby cię grzech nie opanował? Czy wyrzekasz się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu? W uroczystej godzinie pierwszej komunii świętej złóżcie, drogie dzieci, Panu Jezusowi, również przyrzeczenie. Czy przyrzekasz wiarę świętą zawsze wyznawać i na zawsze zachować? Przyrzekam. Oči nadmowny ta Velego i Smieściatrski, rozglawiszy Świętą Carku Bożą pod kierownictwem Świętiszego Ojca Franciszka, tchaty ja w autentycznym świadectwie pro wskreslo pred всіma народами, тебе просимо. Боже милосердный, который умаснен шаго арцебіскупа Мечислава, біскупов помацніших Леона і Едварда, нехай своє навчання апостольським тростком проводив костюм львовський дорогою евангелічної вірності. Чи я просила? Слухай нас, Пані. Збавіння. Ружанець. Przynosimy Tobie różaniec, przez który stajemy się dziećmi Maryi, którą nam dałeś za matkę podczas konania na krzyżu. Podobnie po wieczerzy wziąłkiem i dzięki Tobie składając błogosławę i podał swoją uczniom mówiąc. Oto wielka tajemnica. Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.
całego serca chcieliśmy złożyć, podziękować za radość dnia dzisiejszego, za przewodniczenie tej uroczystej mszy świętej, podczas której prawdziwy Bóg po raz pierwszy zagościł w sercach naszych dzieci. До Львова прибула делегація конференції єпископату Німеччини, серед них єпископ Аугсбурга Бертрам Йоганнес Майер. Ще за часів понтифікату Івана Павла ІІ тодішній особистий секретар Папи Римського, а теперішній архієпископ Львова М'ячеслав Мокшицький мав нагоду співпрацювати з єпископом Майером. Під час свого перебування в Україні єпископ Аугсбурга вже встиг відвідати осередки для вимушених переселенців у Солонці та Сокільниках, якими опікується Львівська архідіацезія Римсько-католицької церкви в Україні. 2 червня він зустрівся із священниками та богопосвяченими особами Львівської архідіацезії під час конгрегації духовенства. А у найближчу суботу єпископ Майер освятить наріжний камінь нового храму у Радехові, будівництво якого буде фінансово підтримувати Аугсбурзька діацезія. А вже в найближчу суботу єпископ Майер освятив наріжний камінь нового храму в Радехові, будівництво якого будуть фінансово підтримувати римокатолики із Аугсбурзької діоцезії. Я хотів дуже сердечно привітати делегацію з Німеччини, його високопреосвященство і єпископ Бертрам Майер, який пробув тут в імені конференції єпископату з Німеччини, щоб бути з нами, щоб відвідати нашу церкву і також нашу державу, нашу батьківщину Україну. Я дуже на їх руки хочу висловити нашу вдячність, нашу за солідарність з народом українським, з нашою церквою католицькою за цю велику допомогу, передусім за всі молитви, за допомогу гуманітарну і за те, що ви є дуже близько з нами. А також дуже вдячні його високопреосвященству за цю фройндліх, цю амічіцію і велику приязнь, яку я мав цю нагоду працювати разом з владиком Бертраном в Ватикані біля Івана Павла ІІ. Це були гарні роки, які ми разом були при святому Івані Павлу ІІ. А тепер також за його солідарність, за допомогу нашої архідіцезії Львівської. Я також дуже вдячний за допомогу в будові костела в Радихіві, який він також збудує, положить наріжний камінь. Так що дуже сердечно вас вітаю і дякую ще раз за зустріч і за відвідини. Давайте. Життя триває, і проживати його треба на славу Божу. Під таким гаслом у Львівській архідіцезіальній семінарії Святого Йосифа пройшов уже 13-й день міністранта. Ти міністрантом давно вже є? Ні. Тільки починаєш свою кар'єру? І що, ти вже з кимось познайомився? Трохи, так. Та, подобається тобі тут? Так. Плануєш приїжджати кожного разу? Так. Попри воєнний час, до Брюховичів прибуло майже 300 міністрантів із парафій Львівської архідіецезії. Які активності сьогодні передбачені для міністрантів на території? Ну, найважливіше, ми граємо в футбол. Команда минулого року посіла 2-е місце, цього року мають амбіції, але я бачу тут команда професіоналів в жовтій формі, буде хлопцям дуже тяжко. Мабуть, я вийду на ворота в фінальний матч. Ну, подивимося. Головне, звичайно, дістати задоволення від цього дня, від цього місця, від природи і від спілкування з друзями і однолітками. Разом із міністрантами та лекторами про мир в Україні та численні святі покликання молилися також священники і богопосвячені особи, які прибули якраз у цей день на конгрегацію духовенства. Навчальний рік ми вже закінчили, сесію здали добре. Тепер плануємо літні практики, канікули. Хто куди поїде. Я, наприклад, в неділю їду з катедрою їду в гори. І... Нас беріть. Також плануємо паломництво до більшівців в липні. Сьогоднішній день міністранта – це праця
семінаристів, так? Ваше основне завдання, на щоб добре підсумувати навчальний рік. Скільки ми приїхало приблизно міністрантів сьогодні? Як казав архієпископ, то приблизно до 300 міністрантів. Багато з різних парафій, чи так в основному, то тут Львівська область? Навіть з Чернівців приїхали, так що... Супер. Окрім молитви, міністранти мали можливість збільшити свої знання на семінарах, присвячених літургіці, біблійній теології, а також щодо музичного супроводу літургії. А потім були також і змагання з футболу, волейболу та настільного тенісу. На завершення дня міністранта переможці футбольного турніру уже традиційно отримали нагороду із рук архієпископа Мячеслава Мушицького. Учасники я інших змагань я вже також другий отримали раз пам'ятні тут, призи і та сувеніри. Вже другий раз я дивуюсь, як тут добре, як тут сімейно, як тут тепло, як тут весело, як тут добре. Всі грають в якісь різні ігри, кому що подобається. Є бадмінтон, перетягування канату, футбол, волейбол, настільний теніс є. Все, що душа бажає. Ми вже закінчили цей навчальний рік успішно, Богу дякувати. Наразі спокійно. Також сесія закінчилася. Сьогодні маємо власне дні міністранта, що є нашим таким вінцем творіння цього року. Цей рік був наповнений багатьма емоціями, великими враженнями, і хоча багато з них було також і сумних, не тільки радісних, бо тому що війна в Україні. Але ми віримо і надіємося, що це швидко закінчиться. Духовенство Львівської архідіецезії обговорило захист неповнолітніх і координацію допомоги потребуючим під час війни. Такими були головні теми під час з'їзду духовенства Львівської архідіецезії на конгрегацію богопосвячених осіб. Захід відбувся 2 червня у стінах Львівської вищої духовної семінарії Святого Йосифа у Брюховичах коло Львова. На запрошення архієпископа Мячеслава Мокшицького отець Олег Соломон скерував до присутніх священиків і богопосвячених осіб конференцію на тему захисту неповнолітніх у служінні церкви. Окрім того, на зібранні духовенства єпископ Едвард Кава представив діяльність Caritas Spes та гуманітарне служіння у Львівській архідіецезії, а також подякував присутнім отцю доктору Марціну Іжицькому, директору Caritas Польща, отцю Артуру Янець, директору Карітасу Перемишльської архідіецезії, та отцю В'ячеславу Гриневичу, виконавчому директору Caritas Spes Україна, за добру співпрацю та швидку координацію у різноманітних процесах збору і доставки гуманітарних вантажів до найбільш потребуючих людей не лише на теренах Львівської архідіецезії, але також в областях, які безпосередньо були понищені війною і бойовими діями. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Мир вам і духом твоїм. Моя провина, моя дуже велика провина, тому змилуйся над нами. Прославляємо тебе, благословляємо тебе, Сину єдинородний. Ані з діїв апостольських. В Єрусалимі трибун римський, хто доповідав, повстав спор між фаризеушами і садуцеушами духа, а фаризеуші, коли дійшло до великого збуження, трибун. Врятуй нас, Боже, ти наша надія. Ти сказав Господу, ти Господь мій. Боже, ти наша надія. Аби світ повірив, що ти мене послав. Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: «Отче святий, благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, славу, яку ти мені дав, бо ти полюбив мене раніше». Рік 1543.
По вулиці одного з європейських міст прямував чоловік. Він був немолодого віку, був легко схилений, але кудись дуже стрімко поспішав. Якби ми його побачили на вулиці, ми з певненістю б сказали, що він незвичайний чоловік. Він, мабуть, був схожий на вчителя, на викладача, професора, але він так був заклопотаний, що навколо себе не помічав нікого. Він перебував десь глибоко у собі, в своїх думках, в своїх переживаннях. І прямуючи до будинку університету, він ледь не був вдарений каретою, яка проїжджала повз. Він затримався за святу церкву, нашу матір, щоб вона витривала вели своїх дітей до вічної слави у Небесному Царстві, випрошуючи мир і справедливість для України і цілого світу. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Та спасенне, що ми завжди та всюди складали подяку тобі, святий Отче. Господу Саваоф, омія Господь. Ти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Бери і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту і крові Христа. Хай святиться ім'я Твоє, покусу, але визволи нас від лукавого. Твоє царство і сила, і слава на віки. Господи Ісусе ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Вітаю вас, імені Христу моєму, до свого слова, вчора і сьогодні, і прийди до нього страхи, алілуя, прославлю. Завдяки участі в цій жертві, котру твій син наказав складати на його спільність. Випікали навіть хліб, так як ми що зв'язкували з камітацем. Найперв мав ще ограничити тільки до нашої дієцезії, але потім вийшла така потреба, що... Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czcigodny księża arcybiskupie, księża biskupi, czcigodni kapłani, osoby życia konsekracji. W tym dniu być tutaj z wami w Brzuchowicach. Poranek 24 lutego 2022 roku, który tutaj z tej strony był księża, siostry zakonne, panie pośle. Na początku pragnę bardzo gorące pozdrowienia przekazać. Архієпископ Аугсбурга освятив місце і наріжний камінь нового римсько-католицького храму у Радехові на Львівщині. Урочиста меса відбулася 4 червня у переддень Зелених свят зіслання Святого Духа. Голова делегації німецьких єпископів, які цими днями відвідували Україну, його преосвященство Бертрам Йоганнес Майер, у присутності архієпископа Львова Мічислава Мокшицького та єпископа Віталія Скомаровського після освячення символічно замурував наріжний камінь нового храму у Радехові, будівництво якого буде фінансово підтримувати Аугсбурзька Цезі. Покровителем нового Радехівського храму буде святий Йосиф. Так я займаюся.
Архієпископ Бертман Майєр також виразив свою готовність, і що буде нам допомагати в будові цього костела. Також йому дуже ми за це вдячні. Мої дорогі, також хочу сердечно привітати єпископа Віталія Скоморовського, дицезії Луцької, ксьонза Юзефа Леговича, пролата з Жовки, отців наших Казиміра, Сокала, ксьонза Миколая з Червонограду, ну, а перед усім також нашого настоятеля, отця Станіслава, канцлежа. Дякуючи йому за душпастерську працю тут і за приготування цієї урочистості. Цю чивецького м'єтек. Дякую дуже, архієпископе, за ці привітання, за ці слова сердечні. Подяки теж архієпископу Мячеславе. І abbiamo sentito dalla bocca dell'arcivescovo vostro che in alcuni paesi del nostro continente le chiese chiudono. Voi invece fate un altro segno, voi volete costruire una chiesa, voi volete aprire una chiesa da voi. І так, як ми чули з уст архієпископа Мячеслава, що в багатьох країнах Європи закривають церкви, ви робите зовсім інший знак. Знак, що ви відкриваєте церкву, що хочете в цю церкву будувати. Questo è non soltanto un simbolo, un atto storico per il vostro villaggio, e anche una testimonianza. E saluto particolarmente i giovani. Voi siete il futuro della parrocchia, voi siete il futuro della chiesa, generazioni vanno e vengono, ma voi rimanete perché su di voi, io penso, la chiesa del futuro cresca e si costruisca. І це не тільки подія історична для вашої місцевості, це теж свідоцтво. Свідоцтво віри, що Христос хоче жити серед вас. Особливо вітаю молодих, молодь, яка тут є зібрана серед нас. Ви є майбутнім нашої церкви. Минають покоління, минають різні події, але церква завжди є живою, і тому особливо ми вас вітаємо серед нас. Наріжний камінь для нового храму у Радехові привезено із святої землі, по якій ходив ваш опікун святий Йосиф, зазначив у своєму слові єпископ Бертрам Йоганнес Майєр. Архієпископ Мічислав Мокшицький подякував єпископу Аугсбурга Бертраму Майєру, з яким мав нагоду співпрацювати ще з часів понтифікату Йоанна Павла ІІ, та висловив щиру вдячність за цей візит солідарності та допомогу німецьких католиків Аугсбурга у побудові нового храму на теренах Львівської архідіецезії. Богом за всю подію. Хай буде слава, любов і поклоніння. Слава, любов'я Ісусу. З місту Булли, яку за мить пишуть єпископи, священники і представники, які відповідальні є за будову. Цей лист, ця була буде після підписання разом з наріжним каменем вмурована в стіну майбутнього храму. Sì, va bene. Lei è canonico della cattedrale anche, sì, a Leopoli, il decano. Sì, sì.
sono anche quello che costruirà questa chiesa. Sì, sì, sì. Lui ha fatto la chiesa di San Giovanni Paolo. Ah, Paolo. Sì, sì, sì. Dove Parolin ha benedetto la pietra. Soltanto fare pressione. E tenere, premere e tenere. La pietra angolare è piccola, piccolissima, ma ha una fortezza, ha forza spirituale. E secondo me anche questo è un simbolo per la nostra fede che rimane stabile. Цей наріжний камінь є дуже маленьким, але вона має дуже велику сильну силу, велику духовну, на якій буде збудована церква. Prima nella preomelia ho parlato di Pietro, che è a Roma, anche i suoi successori, ma abbiamo un altro, più prezioso territorio, la Terra Santa. E questa pietra proviene dalla Terra Santa, almeno così importante come il terreno della Santa Sede al Vaticano. На початку я говорив про наріжний камінь, який знаходиться в Ватикані, про пап римських, які є наступниками святого Петра, які є каменем, а цей камінь походить від святої землі, де там є теж місце святе, на якому, по якій ступав Ісус Христос. І святий язик. Чи вже пропущу? Прославляй Христа Ісуса, наша сила, князя миру, люди Божі. Не скриваю зворушення цією урочистістю. Вона імпровізована, вона здається, але вона так дуже глибока. Ми є свідками історії, яка твориться на наших очах. Часом нам здається, що історія – то є те, що є в книжках. Ні, історія – то є те, що є на наших очах. Dominus vobiscum, tecum spiritu tuo, sit nomen Domini benedictum, et hoc usque in seculum, adiutorium nostrum in nomine Domini, sit et in celum et terra, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Jesus Christus. In saecula saeculorum. Amen. Молодці. Польська допомога для львівських та івано-франківських медиків. 4 червня до Львова із гуманітарним вантажем для лікарів прибула польська посланка до Європарламенту пані Беата Кемпа. Допомогу вдалося зібрати за організаційної підтримки отця Цезарія Хвільчинського з парафії Святого Йосифа у Журавіні біля Вроцлава, а також у співпраці із фондом «Ми поляки» і Нижньосілезькою спілкою лікарів. Окрім медикаментів та медичного обладнання, польські лікарі передали також карети швидкої допомоги для Івано-Франківського обласного перинатального центру, обладнані інкубатором для новонароджених та іншими спеціалізованими пристроями. Цю каретку швидкої допомоги парафії в Журавіні подарувала влада міста Раджібожа, а необхідне обладнання встановила фундація «Посейдон». Раніше було так, що це лікарі купували швидку, а фонд «Посейдон» її транспортував. Однак сьогодні ми помінялися ролями. Каретки, вони převозили. Тутай заміліліśmy się ролями. Фундація Посейдон каретку випосажила в спец спеціалістичний, натомiast я як лікар привезłem ją до Львова. Дуже дякуємо представникам воєводства Дальньослов'янського, які привезли як допомогу для
Івано-Франківської обласної пренатальної лікарні, швидку допомогу, а також дуже важливе спорядження, яке буде служило цій лікарні. І після розмови з лікарями, які вже знають, що є з обладнання, то вони говорили, що завдяки цьому обладнанню вони зможуть перевозити новонароджених дітей в разі потреби в інші спеціалістичні клініки України чи також за кордон, бо цього часу вони не мали такої змоги і мусили це обладнання позичати в інших лікарень або користати з швидких інших лікарень України чи навіть міста Івано-Франківська. Таїнство конфірмації в митрополичій базиліці у Львові. 6 червня у свято Пресвятої Діви Марії Матері Церкви шестеро молодих сердець кафедральної парафії отримали таїнство конфірмації з рук отця єпископа Едварда Кави. У своїй проповіді єпископ Едвард підкреслив важливість свідчення віри молодих людей у сучасному світі. Він побажав молоді, аби дари Святого Духа, які вони отримують, супроводжували їх впродовж всього життя. Після хомілії кандидати до конфірмації підходили по черзі до єпископа, який, згідно із обрядом конфірмації, молився над кожним із кандидатів, а потім помазував чоло кожного святим миром, освяченою олією, змішаною з пахощами. Зазначу, що Свята Церква вчить, що наслідком цього таїнства конфірмації є особливі благодаті, дари Святого Духа, які допомагають християнину зростати у чеснотах і глибше переживати зв'язок із Христом та Його Церквою. Згромадженим тут вірним парафії катедральної в Львові. Просимо Тебе, Пане, Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, racz pobłogosławić te krzyże, aby stały się źródłem zbawienia ludzi. Niech utwierdzą wiarę, pomnożą dobre czyny, pocieszą w cierpieniach i przyczynią się do zbawienia dusz. Czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, Jego Syna Jedynego, a naszego Pana, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca? Czy wierzysz w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, którego masz dzisiaj otrzymać w sakramencie bierzmowania, tak jak apostołowie otrzymali go w dzień Pięćdziesiątnicy? Świętego Pocieszyciela, daj im ducha mądrości i rozumu, ducha rady i męstwa, ducha umiejętności i pobożności, napełnij ich duchem Twojej bojaźni, przez Chrystusa, Pana naszego. Łukaszu, przyjmij znamion daru Ducha Świętego.
Za obecnego wśród nas biskupa Edwarda, za kapłanów naszego dekanatu i całe duchowieństwo, aby napełnieni Duchem Świętym prowadzili owczarnię Bożą do Królestwa Niebieskiego. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas. Шістнадцятого червня у Римокатолицькому санктуарії Матері Божої Янівської Цариці Миру у Івано-Франкові на Львівщині прощалися із полеглим героєм Василем Лучківим. Він загинув 11 червня у боях із російськими загарбниками. Попрощатися із героєм та підтримати сім'ю прийшли сотні людей – парафіяни, містяни Івано-Франкового, священники різних конфесій та побратими з війська. Дякуємо за його відвагу і за те, що він захищав нашу батьківщину і всіх нас, сказав під час поминальної святої меси єпископ Едвард Кава. І відпусти всі мої гріхи. Василь Лучків – ревний католик, зразковий сім'янин та свідомий громадянин. Він гідно відповів на заклик захищати батьківщину. У Василя Лучківа залишилася сім'я, дружина і двоє синів. Десятки людей стали на коліна вздовж дороги від храму до кладовища, віддаючи шану мужньому воїну та патріоту. Хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога, віруйте й у мене. В домі отця мого багато жител. Коли б не так, то я сказав би вам, іду, бо напоготовити вам місце. І коли відійду і вам місце споготую, я путь істина і життя. Дорогі найближчі, до нашого брата святої пам'яті Василя, дружину Оксану, сини Дмитра і Тараса, брате Оресте, дорогі наші Збройні Сили України, тут присутні на похорона свого побратима, дорогі мої брати-священники, пані мер, всі представники міської, місцевої влади, улюблені в Христі брати і сестри,
Слово Боже, яке сьогодні читаємо на похоронах святої пам'яті Василя, говорить вам, що хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога, віруйте в мене. Важко нам сьогодні не бути стривоженими, коли ми є свідками дійсно дуже трагічних подій. І це треба однозначно говорити, що ми сьогодні переживаємо геноцид українського народу зі сторони агресора Російської Федерації. І це відбувається на наших очах. Світ пробує це по-різному називати, по-різному це залагоджувати, але правда вона є така. І ми маємо цю правду сьогодні озвучувати і показувати, щоб цілий світ бачив те, що відбувається. Гинуть люди кожного дня. Люди віддають своє життя. І жодна політика, чи жодні якісь економічні, чи будь-які цінності, якими сьогодні можна це оправдувати, вони не мають жодного значення, коли бачимо, що гинуть люди. Тому сьогодні, коли приходимо на цей похорон святої пам'яті Василя, Бог нам хоче показати, як важливо є, щоб цінувати життя. Наше життя, воно є паломництвом до Царства Божого. І тепер так насправді немає значення, якою мовою ми спілкуємося, який досвід ми маємо, чи хто яку освіту має. Ми всі йдемо в одному напрямку. Ми всі різні, кожен має свою історію, кожен має свої дари, харизми, якими є обдаровані від Бога, так як і був Василь. Обдарований від Бога, був людиною чесною, освіченою, був юристом, був сем'янином, був нас передусім людиною віруючою. Це треба підкреслити. Коли я спілкувався з отцем Адамом, настоятелем, він каже, отче, ви його пам'ятаєте, дійсно. Я його пам'ятаю, бо дійсно багато разів його тут, в цьому храмі, зустрічав, як людину, яка була не байдужою, але дуже заангажованою в життя парафії, в життя цієї спільноти. Христе, Ти святим хрещенням вчинив нашого померлого брата Василя дитиною Божою. Прийми його до сонму своїх обранців. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Боже, Твій Син. Жертва стала угодною Богу Отцю. Божьо чудесне воскресіння і вознесіння на небо, та очікуючи другого Його пришестя, приносимо Тобі серед подячних молитов цю живу і святу жертву. Сьогодні покликав до себе всього світу, вчиниш об той, який відійшли з цього світу. Надіємося, що разом із ними ми будемо там вічно радіти Твоєю славою. Коли Христа з Христом і в Христі, Тобі, Боже, Отче всемогутні, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава, як на небі, так і на землі. Yeah.
є бальсамом для нашого серця, для нашої душі. Дякуємо за вашу пастирську присутність. Видвоє від усіх гріхів духу Василя, тіло котрого ми тут сховаємо, щоб він міг разом зі святим осягнути вічну радість і добрі. Він переміг нашу смерть, а його славним воскресінням повернув нам безсмертне життя. Висухайте. In hac lacrimarum vale. Чистість Божого тіла та крові Христової у Львівській катедрі. Римокатолики Львова молилися про перемогу, мир і якнайшвидше закінчення війни. 19 червня святкову святу месу у базиліці Успіння Богородиці очолив єпископ Львівський Мячеслав Мокшицький. Чтіва Дійка Плані Росови життя консекрованого, Дрозі Рицяже Колумба, умілувані братя і сьостри. Сьогоднішня урочистість – це свідчення нашої віри у присутність Бога поміж своїм народом. Тому ми збираємося сьогодні по своїх храмах, аби дякувати за те, що маємо Бога між нами, тому що ми сьогодні біля Ісуса, утаєного у хлібі і вині, аби дати свідчення віри. Архієпископ Мячеслав Мокшицький також закликав усіх вірян не зневірюватися у справах милосердя, які допомагають наблизити мир молитвою, підтримкою ближніх і добрими вчинками.
Перед благословінням віряни урочисто процесією пройшли з молитвою до 4 вівтарів, поставлених навколо катедри. Літургія свята Божого тіла пояснюється тим, що додаткові вівтарі, винесені назовні храму, символізують 4 сторони світу, до яких скерована добра новина Ісуса Христа про Божу любов і Царство Боже. Минає 5 років, успішно минуло 5 років вашого єпископського служіння. Як ви бачите той час, оглядаючись назад? Напевно, цих 5 років, які минули від єпископського служіння, це зовсім якби інша сторінка життя, і по-іншому треба дивитися, тому що єпископське служіння, воно по-іншому виглядає як звичайне таке служіння монаха чи священника в парафії, коли маєш якусь конкретну працю і з конкретними людьми. Чи теж як був настоятелем в ордені, то це трошечки обмежувалось до конкретних монастирів, то трошечки якби ширше поле. І цих 5 років, принаймні перші роки, то я вчився взагалі, що це значить бути єпископом, як правильно цей єпископство повинно виглядати. І тут, напевно, дуже багато мені в цьому допоміг святої пам'яті кардинал Марій Наворський, який при кожній моїй зустрічі з ним повторив мені, що маєш бути батьком, отцем для людей, для парафіян, для священників. І це бачу як виклик дуже такий великий і постійне таке завдання, яке треба, до якого треба доростати, дозрівати. І я би, наприклад, оцінив цих 5 років не стільки як з перспективи якихось там вдач чи невдач, тільки викликів. Тобто кожна ситуація, яка була протягом тих 5 років, була для мене викликом. Спочатку цих перших 2 роки, напевно, було для мене пізнання Львівської архідіецезії, взагалі цілої структури нашої церкви римокатолицької в Україні. І це зовсім новий світ, зовсім з іншого, з тої сторони це пізнання відбувалося. Потім прийшов цей для нас всіх несподіваний час пандемії, який теж дуже багато чого змінив. Особливо перші місяці були важкі, які мені було важко прийняти і зрозуміти, чому ми закриваємо храми, чому власне в такий спосіб ми легко піддаємося під ці різні обмеження, які були зовсім нелогічні і не до сьогоднішнього дня для мене незрозумілі. І тому і мої були такі обурення чи різні коментарі, і також якийсь спосіб захищати себе і вірних перед тими несправедливими обмеженнями. І тепер маємо війну Росії проти нашого народу, проти України. І взагалі ціла ця боротьба духовна – це ще один, ще важчий такий
досвід, який триває, який приносить багато і страждання, і багато питань, які важко знайти відповіді чи пояснення. І це все, ну, якраз зараз відбувається в цей час тих 5 років єпископства, і скажу чесно, що це не є так просто, бо на всі ці питання, ну, передусім питають єпископа, ну, як реагувати, як правильно себе повести, що робити, де в цьому всьому є церква, і я на всі питання не маю відповіді. Не знаю, якось так розізнав на молитві, що моєю відповіддю буде... Сьогодні споминаємо і дякуємо Богові за апостольське паломництво святого Івана Павла II до України, до Львова. Він був присутній також і ту, в цій резиденції, бо, як він споминав, архієпископ Євгеніуш Бажак, який виїхав з Львова в 45-му році, був назначений адміністратором в Кракові, і він консакрував ксьондза Карола Войтилу на єпископа помічника в Кракові. І цей зв'язок з Львовом завжди був присутній в його пам'яті, в його розмовах. Часто повертався також спомінами до Львова, до архієпископа Бажака зі мною, з кардиналом Маріаном Яворським. І ми дуже вдячні йому, що він відвідав нашу церкву, а передусім Україну, яка 20 років тішилася з незалежності. І тепер, в тих важких часах, мені часто повертаються слова до всіх мешканців України, до католіків, а в особливий час, особливий спосіб до нас, римокатоліків. Він сказав такі дуже глибокі слова. Випливи на глибину, Львівська Латинська Церква. Господь з тобою, не лякайся труднощів, які також і сьогодні будуть на твоїй дорозі. Але з Христом переможеш все. І ми віримо, що Іван Павло II, як апостол миру, є тут з нами в цей важкий час війни, що він молиться за нас і що буде випрошувати цей довго очікуваний мир. І щоб ми ніколи не боялися, не втрачали надії. Владико, ви сьогодні прибули до Львова, щоб мати цю урочистість Святої Нас Дуклі. Як ви чуєтесь? Які ваші враження? Чи чуєтесь безпечніше у Львові, чим в Запоріжжі? Які ваші переживання? Сирени, які воють у Львові, нагадують мені і всім нам, що вся Україна є в небезпеці. Так і Запоріжжя, як і Львів. Але тут кількість віруючих, атмосфера молитви, вона дійсно дає такий спокій душі. І що людина, незважаючи на обстріли і на ці сирени, в душі спокійніше тут. І тому можу сказати, що також і це є для мене такий і духовий, і емоційний відпочинок перебування у Львові. Ви дуже близько фронту, Запоріжжя, місто. Є багато людей, які, напевно, виїхали. Скільки людей з вашої парафії виїхало? Скільки, можливо, біженців ви приймаєте в своїх домівках? Більше половини наших парафіян виїхало до Польщі, деякі є тут у Львові навіть, до Західної Європи, але більшість до Польщі. І перші тижні війни, це дуже було відчутно на службах. А тепер поприходили нові люди. Тобто війна змусила людей задуматися, який сенс. Деякі побудували свої гарні доми і бачать, що завтра може цього не бути. То який сенс і праці, грошей, що збирають на машину, на квартиру, а потім прилітає ракета і все втрачають, що сенс є в Бозі. І знаю таких людей, вони прийшли до нас, вже багатьох я повінчав,
до першої сповіді, до причастя, деякі готуються ще до хрещення. Тому що прагнення знайти сенс життя, і вони знаходять тепер в Бозі, що матеріальний світ, він обманює, що це є сенс. Війна нам показує раз і нема, раз і нема. І людина, у якої вчора було все, сьогодні немає нічого, також і гроші, які там. Тому що тепер ніхто не впевнений, що навіть безпечні гроші в банках. Єдина безпека – захист в Бозі. І також хлопці, які приїжджають з фронту, вони свідчать, що в окопах невіруючих немає. Коли один хлопець загинув, другий поруч поранений, відвезли і ампутація ніг. І тоді вони самі собі задають питання, то який є сенс життя. Треба шукати сенсу. І знаходять, приходять. І тому вірять, і тепер є нове таке відродження. Нова хвиля прийшла до парафії тих людей, які до війни не були сильно зацікавлені церковними справами, а тепер хочуть дуже глибоко доторкнутися до ключових запитань. Ви згадали за хлопців, які приходять, солдатів, так, приходять на парафію. Можливо, маєте якесь особливе служіння для них? Можливо, є якийсь священник, який виїжджає, капелан? Можливо, розкажіть більше про це. Так, маємо капелана, отець Олександр Карапетян, є на фронті. Він вже 2 роки є капеланом Збройних сил України офіційно. І тепер знаходиться на фронті. Приїжджає, розповідає, як дійсно хлопці просять допомоги, поради, благословіння, сповіді. І там на фронті відчувається також єднання християн. Шостого червня римокатолики Львова вшанували покровителя міста святого Йоанна з Дуклі. Мощі святого урочисто внесли до святині, в якій він служив, до храму святого Андрія, колишнього Бернардинського монастиря. На урочистість прибули монахи-бернардинці з різних куточків України, а також священники Львівського деканату. Святу месу очолив єпископ-помічник Харківсько-Запорізької діецезії Ян Собіло разом із львівським митрополитом Мячеславом Мокшицьким. Хочу висловити мою вдячність отцям базиліянам, кустошам, теперішнім кустошам цього костела, отці Бернардині, за можливість цієї Євхаристії в цьому костелі на руки віце-провінціала отця Еммануїла за зорганізування цієї урочистості. В особливий спосіб хочу привітати і подякувати сьогоднішньому целебрансові владиці Йоанну Собіло, єпископу Запоріжжя, який прибув тут до нас, щоб разом з нами розділити радість зі свята, з праздника святого Йоанна з Дуклі. Можу бути сьогодні тут і молитися за нашу Україну разом з святим Йоанном з Дуклі, який є між нами. Ми віримо в присутність святих там, де ми закликаємо їх, їхнього заступництва, там, де вони служили, там, де їхні релігії, а сьогодні релігії є з нами, там реально вони є між нами.
Євхаристію своїми співами прикрасив жіночий хор із парафії Святого Антонія Падевського у Збаражі. Нагадаю, що святий Іоанн з Дуклі служив у Львові, де й помер 29 вересня 1484 року. Після його смерті віряни помітили, що молитви за заступництвом святого монаха завершуються дивовижними наслідками. Це були переважно зцілення від різноманітних недугів, перед якими медики були безсилі. Життя і служіння монаха зі Львова офіційно визнали гідним до наслідування. Акт канонізації опікуна Львова Яна з Дуклі провів у 1997 році папа римський Іоанн Павло ІІ. О, моє на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. Дорогі брати у священстві, двох обрядів, дорогі монахині, брати і сестри, зібрані на особливої літургії в особливому місці, в якому святий Іоанн з Дуклі діє. Маємо дуже важкі часи, а небо тоді має можливість проявити свою міць. І навіть там, в окопах, на фронті, на сході, я бачу, як наші воїни говорять, що в окопах, на фронті немає невіруючих. Всі віримо і всі ми є з'єднані. Можна сказати, що немає навіть обряду. А є одне хрещення, одна віра, тому що є один Бог. І святий Іоанн з Дуклі, який сьогодні нас запросив, а мене запросив у стані митрополіта Мечислава, він радіє сьогодні. Бо коли ми є разом, коли ми триваємо в любові, тоді Бог діє. Ми дозволяємо Богові діяти, коли ми є разом, коли є любов, коли є пошана, коли ми живемо в правді, коли є справедливість. Тоді відкриваються двері неба, і Бог сиває величезну благодать. В першому читанні ми почули з книги Сираха: «Сину, виконуй діва свої скромно, і полюбить тебе людина Богові мила». Покора, скромність подобається Богові і людям. Нам приємно бути з людьми покірними, які мають скромність в своєму серці. Ноги був похований, і третій день згідно з Писанням. Угодною Богу Отцу Всемогутньому. Взяв хліб і, складаючи тобі подяку, розламав. Всяка честь і слава. Передайте один одному знак миру. Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Наші діти в тому році, останній день цього тижня, хочемо Państwa
сонячні привітати. У Львові завершився 11-й тиждень християнської культури. Увечері в неділю 26 червня діти з катедральної парафії презентували спів та виставу, яку присвятили своїм батькам. Особливим став виступ, підготовлений дітками з особливими потребами з майстерні «Ангельський цвіт». Цього року тиждень християнської культури у Львові має особливий характер, адже через війну не було закордонних гостей, як це траплялося зазвичай. Участь у виступах тижня християнської культури брали діти із катедральної парафії Успіння Пресвятої Богородиці Діви Марії, а також гості із Львівської філармонії. Сьомого червня римокатолики Львова заповнили просторий храм Матері Божої Неустанної Допомоги на збоїщах у Львові. Відпустову святу месу очолив отець Яцек Коцур, настоятель парафії святого Архангела Михаїла у Львові на Сихові. Парафіяльне свято розпочалося адорацією присвятих дарів та спільною молитвою про перемогу та мир в Україні за заступництвом Матері Божої Неустанної Допомоги, після якої всі пройшли в процесію навколо храму, а потім разом молилися під час святої меси. На завершення спільної молитви настоятель парафії отець Микола Ліпітак щиро подякував усім священникам та вірним за участь у відпустовій урочистості. Зокрема, подякував за підтримку пані Елізі Дзванкевич, генеральному консулу Республіки Польща у Львові, за підтримку діяльності римокатолицької парафії на збоїщах. Далі парафіяльне свято продовжилося спільною агапою.